Комусь 9 років, а комусь 15. Хтось з цих дівчат смачно готує, а хтось виробляє дивовижні аксесуари. Та у них одна суперсила на всіх – вони українки. Учасниці першого у Тернополі табору для дівчат «Lady Girls Camp» відсвяткували свій випускний, організувавши благодійний ярмарок. Тут продавали власну випічку та хендмейд-вироби. Ліза розповідає, зв'язала ось такі іграшки, аби для когось вони стали справжніми оберегами. Ангелики, дзвіночки, зайчики, курочки, а це кумірчики. Це в'яжене крючком, і потім воно замочене в клею. І от так. А 9-річна Аня захоплюється кондитерською справою, тож вирішила спекти брауні. Дівчина запевняє, що завдяки добрим справам українці наближають перемогу, адже виручені з продажу речей гроші спрямують на потреби Тернопільської бригади Збройних сил України. Щоб заробити гроші і віддати ці гроші для захисників. А для чого? Щоб пошвидше була перемога. Україна – це сильна і вона незалежна, і вона не винна в тому, що почалась війна. Ще одна учасниця табору для дівчат – Софія. Вона розповідає, вирішила допомогти у зборі коштів тим, чим вміє найкраще – музикою. Я граю на гітарі, заохочую всіх бажаючих доєднатися до нас. Цими українськими піснями ми підтримуємо дух українців, тому що зараз в наш час всім дуже важко, всі переживають і просто хочемо підтримати. Організаторка табору для дівчат Ната Бенч каже, відсвяткувати випускний, організувавши ярмарок, це ще й частина процесу соціалізації молодого покоління. В ході нашого навчання, відповідно, коли ми задіювали абсолютно усіх спеціалістів, усі сфери діяльності, ми зрозуміли, що без соціального вкладу аж ніяк, це важливо, це ключове питання для нас. І коли ми спілкувалися з дівчатами, ми вирішили таким чином святкувати наш випускний. І кожна, відкриваючи себе, відкриваючи свої таланти, зрозуміла, яким чином вона може сюди долучитися. Ми хочемо, щоб цей вклад і для дівчат був важливим, для того, щоб вони бачили результат своєї праці. Тому, як тільки ми будемо знати, яка сума, до якого збору ми зможемо долучитися, ми обов'язково про це відзвітуємо і, напевно, якимось чином ще її будемо передавати разом із дівчатками. У час війни кожен українець намагається робити якомога більше для того, аби наблизити перемогу України. Тому пам'ятайте, що кожна ваша справа – це великий вклад у перемогу всієї української нації.